Доповідаю членам Погоджувальної ради, що ми майже одностайно схвалили рішення за вашим дорученням рекомендувати парламенту і внесли відповідну постанову прийняти звіт уряду до відома. Хотів би коротенько сказати, щоб почули громадяни і всі ми тут присутні, що це за документ. Ми його детально вивчили. Це просто результат роботи коаліції в парламенті, коаліційного уряду, який сформувала коаліція, що зроблено за рік. Я взагалі не розумію, що ми обговорюємо. Там фактаж, що коаліція і її коаліційний уряд зробили за рік. Законопроекти, постанови Кабінету міністрів, всі реформи, все, що нам вдалося, і там є те, що нам не вдалося. Я хотів би нагадати, що під час обговорення і розгляду звіту уряду ми встановили, що більше 100 законопроєктів, які вніс уряд, які необхідні для реформування нашої країни, знаходяться зараз на розгляді в Верховній Раді. Або в комітетах не внесені ще на перше читання, або в комітетах готуються до другого читання. І це наша заборгованість, і ми повинні якомога швидше рухатися цим шляхом.